Пані Наталю, щойно завершився ваш тур містами України. Він проходив, наскільки я знаю, блискуче, де ви представляли свою виставу «Незрівняна». Так, я хотіла про неї розпитати, а власне про те, наскільки ця роль була дотична до вашої особистості. І взагалі, чи допомагає грати персонажа, якщо він на вас схожий? Чи навпаки цікавіше грати таку людину, що зовсім не схожа на вас? Ну, різні ролі цікаві. Але роль Дженкінс, Флоренс Фостер Дженкінс, вона, чесно зізнатися, вона мені допомагає жити. Бо вона ж за природою унікальна особистість, крім того, що це історична постать. Вона ж допомагає людям іти вперед, просто кажучи. Хтось обов'язково думає, як я буду виглядати, а що скаже публіка, а що це за роль, а чи ця роль мені потрібна, чи вигідна, там, чи в якому контексті. Купа питань і позицій, а в неї цього немає. Вона йде, вона співає, вміє, дотягує, не дотягує, байдуже. Їй потрібна публіка. Це її основний мотив. А публіка вже її далі надихає, значить, на концерти, з якими Флоренс виходить, вона там раз на рік виступає. Хоч це було і 100 років тому, але яка різниця в загальному просторі. І мені вона все далі, вона стає ріднішою і ріднішою, тому що вона мене просто за чуба тримає на цьому світі. Бо ну, роль Марусі Кайдашихи, це я скажу, трохи вона в іншому просторі. А ця якимсь дивним чином, вона от прям ніби як сьогодні я поруч з нею. Тому що, по-перше, ми її осучаснили таким тонким натяком, що, бачите, на жаль, війни, вони поряд з нами. І тоді була війна, і тоді висаджувалися на європейському континенті в 44-му році. І попри це, вона все одно, вона із військами, вона мала концерти, і їй написали листа: «Дорога Флоренс, не знаю, про що ти там співаєш, але головне, що коли ти береш свої високі ноти, це допомагає нам заглушити виття мін, і нам не страшно». Тому і зараз би так потрібно було б їздити на фронти, не тільки з виставами, з концертами люди бувають, але якийсь такий більш потужний відгук мав би бути саме з боку, можливо, таких професійних театрів. Це моя мрія – поїхати з виставою, професійною виставою, тією ж Кайдашевою сім'єю, там в шпиталь, і директор відгукнувся на це, нам тільки треба поєднати зусилля, бо навіть і на фронт. Це так було у всі часи, коли були війни. І вона вбачала свою місію, от саме не лише близького солдата, і не одна вона. Боже мій, скільки було таких співачок, актрис. Просто страшно це, чи це вже природньо, на жаль, що актори повинні працювати, незважаючи на присутність війни поряд. А вона, як, на жаль, ми тепер усвідомлюємо, вона буде завжди. Люди воюють завжди. Ну, зараз ваш театр в Маріуполі їздить. Так, так, так. Ми не були з Незрівняною в Маріуполі, але були в оперних театрах. А це така позиція дуже відповідальна. Було хвилювання, але той відгук і та реакція глядача, вона просто окрилює. Коли, здається, в Харкові, ми навіть не чекали такої реакції. Очевидно, там були або музиканти, або виконавці балету, співаки навіть. Тому що реагаж на певні фрази був просто саме професійний. І тому ця вистава ще от на часі вона. І засоби йдуть туди на користь цій виставі. І ми ж не вибираємо, як я там буду виглядати на репетиції. Репетиція – це таке місиво, дуже цікаве, дуже любиме. Недаремно ж класик казав: «Репетиція – любов моя». Там народжуються якісь ці вже тоді, чи істини назвати їх, чи чим, з якими ми виходимо до глядача. І я завжди утримуюся говорити, що там було на тій репетиції, як ми. Глядачеві байдуже, він хоче подивитися, заплатив гроші, хоче отримати той катарсис, заради якого він приходить. Нам дороге те, що поголос пішов про цю виставу, і це сарафанне радіо, вже не потрібно такої великої реклами, квитків немає. І воно само собою котиться, там люди телефонують, хто має телефон, розповідають свої враження. І найголовніше, що їм дає це поштовх
і настрій до найближчого життя, там тиждень, два, скільки стане цієї емоції, яку вони з собою понесли після вистави. Власне, для цього ми разом з Анатолієм і творили цю виставу, цю роль, тому що ну, роль майже така бенефісна, окрім того, що тут є ще загалом нас п'ятеро акторів, і усіх такі хороші ролі, тому я от в цьому товаристві оцих людей, які тебе підтримують, а їх так важко знайти, які в тебе вірять на 100%. І от саме це нам вдалося передати, коли вони її рятують в концерті в Карнегі Холл, і в неї там значить, якісь там нюанси відбуваються, якісь, як це називається, лажі у акторському дійстві. І вони її прикривають своїм тілом, наскільки вони в неї вірять. Боже мій, знайти таких друзів, які з тобою поряд за будь-яких ситуацій, це дуже дорога штука. У акторів, у багатьох, можливо, є друзі, але от такі, які в тебе, тим більше вони ж самі талановиті, у виставі маю на увазі. І та Дороті, вона прекрасно співає, вона чарівна, але щось не пускає її, щось на публіку. І той же Клер, який настільки талановита людина, він якщо спробував, він може вже йти, він може вже і грати на саксофоні, він може ставити вистави, навіть більше, він хоче утворити свій театр, але щось не пускає. Боюсь виходити на публіку, особливо тих, хто сидять в партері, а ще ті, хто там на гальорці. І оця присутність тисячі людей в залі, бачите, одного вона підштовхує до розкриття свого єства, а другий трохи соромиться. Можливо, на цьому і стоїть театр. Взагалі, актори, напевно, дуже сміливі люди. Дійсно, так виходити на таку велику аудиторію, і кожен на тебе дивиться, розглядає, і ти маєш щось створювати, дійствувати прямо зараз. Кажуть про цю четверту стіну, є вона чи її немає. Ми ніби повинні робити вигляд, що її немає, але ж вона, ні, її таки немає. Ну, а ви її для себе створюєте? Ви використовуєте якісь такі практики? Напевно, ні, більше забуваю про те, що там, яка там стіна. Ну, я ж бачу очі, ми ж не настільки затиснені люди, ми ж бачимо, а часом навіть і видивляємося, хтось там певний сидить. А якщо так, а от якщо хтось сидить певний там або близький в залі, ви його бачите? От ви ой, нього... Тут є правило, залізне правило в акторстві, в театрі. Не можна сідати в перший ряд. Так чи інакше, ми обов'язково зважаємо і ми пізнаємо в першу ж секунди ту людину, яку, господи, ну чому він сів у перший ряд? Та ще й з квітами і так чекає, поки закінчиться вистава, щоб же їх вручити. Зазвичай прийнятно сидіти, ну, скажімо, там, ну, третій, там, як на... і я ніколи не намагаюся не сідати. Навіть коли йду до колег в інші театри, на інші вистави, я прошу, дайте мені з краю, я все побачу, що мені потрібно, аби не створювати дискомфорт своїм колегам. Ну, є такі шанувальники, фанати, які сідають саме в перший ряд. Що поробиш? У вашому арсеналі є такі, ну, таке розмаїття ролей, якому можна просто позаздрити. І Жанна Д'Арк, і Кайдашиха. Є ролі драматичні, є комедійні. Глядачі плачуть, що там, або від сміху, або від співпереживання. О, скажіть, вам простіше чи легше викликати у людини сльози, чи заставити сміятися? Сміятися – це дуже тонка річ, і вона складніша. Справді складніше. Тут вже почуття міри, смаку входить, іде в роботу. І ну, за це, мабуть, і глядач нагороджує тебе оплесками і своєю присутністю в залі. І що ти їм подобаєшся, і твоя манера гри, манера існування на сцені, в ролях тих, і якщо вони ще різняться, то це взагалі вважається найвищий пілотаж, так би мовити. Вам більше до душі грати яких персонажів? Все-таки позитивних, напевно, да? Позитивних, так. Бо... А взагалі у вас багато негативних персонажів ви зіграли? Я зараз і не пригадаю. Я уникаю, так чесно. І мені так пощастило прослизнути повз них. Тому що, ну, багато вистав з таким, з настроєм мінорним, на жаль. Ну, таке життя ще й до того ж. І я бачу свою місію в тому, щоб вишукувати такі вистави з таким позитивом, з потужною емоцією, яка дає
жагу до життя, будемо голосно говорити. Бо її все-таки десь треба вишукувати. Я ж теж людина, і мені теж треба налаштовуватись на репетицію, на саму виставу, в якому б я стані не була, але я повинна якось, якимсь, не знаю, чином, це вже я навіть і розповідати не можу. Якимось я збираю себе докупи, аби потім виплюснутися перед людьми, щоб для них, власне, все для них. Це ж сказав про це Горін, Григорій Горін, один з найулюбленіших драматургів світу. І ми маємо приємність брати участь у його виставах, що інтереси глядача, вони понад усе. Бо і справді, а інакше для чого наше існування взагалі? А бувало таке, що відмовлялися від ролі через якісь причини? Що може вас примусити відмовитися від ролі? Відмовлялася в кіно, коли пропонувалися досить такі якісь невеличкі, нічого собою не є нічого в цій ролі. І що ж мені грати? Тоді я делікатно подякую і скажу. Я про театральні більше. А, про театральні. Ні, останнім часом, ну там років 10-20. Ті, дещо я пропонувала, ту ж саму «Білу ворону», «Кайдашеву сім'ю», спрацювало прізвище автора, нашого неперевершеного класика, ну, основа української мови, не чую Левицький. То тут навіть і не замислювалась. Звичайно, так. А вже яка там робота, якими ми шляхами підбираємося до створення вистави, то інша річ. Головне – назва, автор, образ, роль. Це головне. І саме оця незрівнянна, яка зараз складає, ну, той потужний список мого репертуару, потужні настрої, я б сказала. Список, може, не настільки великий. Це все-таки масштаб ролі, її єство, її значущість, її оцей позитив. Звісно ж, ми ж не з першого разу обрали цю п'єсу, а, здається, рік-два вона десь нуртувала і переночували з ним, і мучилися, а потім таке якесь осяяння, що таки так. Але тут великий доробок режисера і соратника мого Анатолія, що він так її прочитав, так побачив. Бо вона є зовсім невеличкою, камерною, в інших, на інших сценах Європи, там і навіть світу, здається. У нас вона має отакий от вибух, вибуховий. Можливо, нам це потрібно зараз. Нам це вкрай потрібно, щоб був такий персонаж. Ну, в цій ситуації це жінка, актриса. І вона навіть, бачите, вона не думає, як вона живе. У неї немає сім'ї. Вона цілком і повністю вона належить у своїй цій мрії бути з публікою, тримати людей за щось, за душу, за серце. І може так і треба. Може зараз саме доречно така вистава, і тому вона ще, може тому ще користується увагою. Вона користується увагою, вона потрібна і вона дуже вам пасує. І незрівняна. Дякую, так, можливо. Дуже пасує вам. Ви зараз берете участь також у новій прем'єрній виставі «Коріолан». Я б хотіла пару слів розпитати, у вас роль матері, наскільки ця роль велика, як ви в неї входили? Про неї розкажіть, будь ласка. Я єдине, прочитавши п'єсу ще раз для себе, не в кількості присутності епізодів на сцені для мене було вирішальним, а її важливість в біографії сина. Виявляється, у Шекспіра присутність жінки у всіх його п'єсах надзвичайно є потужною. І це був основним мотивом і її впливовість на сина. Звичайно, хотілося б, щоб у нас вона була асоціативною з сьогоденням, тому що політика, на жаль, забирає в Україні, якщо не 90, а може і більше, відсотків присутності в медіа, кругом, у всьому. У нас політика. І ця п'єса дивним чином є співзвучною через півтисячі років. Але хоч казали, так, закидали, що, мовляв, вона така складна. І от та сама ж матір. У нас є вон жінки, політики, і вони матері. Але подивіться, які вони активні. Вони впливові, вони могутні.
часом різні особистості. Є такі буремні, вибухові, а є такі помірковані, вони красиві, вони модні, вони диктують якусь не те, щоб... Ну, вони відповідальні, багато посад займають жінки. Вона ж, я допитувалася, коли починали працювати, вона хто? Вона вхожа в політикум? Ніби ні, але вона досить впливова на сина. Ну, мається на увазі, що вона там детально не розповідається, хто вона за посадою. І, можливо, цього і не потрібно. Але оскільки такий зв'язок із сином, то ми намагалися це провести. В який спосіб, якими це фарбами треба б демалювати. Я ще шукаю, зараз це триває. У Шекспіра це трагедія, а режисер вистави сказав, що у вас це буде, ви створили трагіфарс, так? Більш... Він правий, режисер наш Дмитро Михайлович, в тому, що він шукає взагалі, ми вже маємо другу роботу з ним, він шукає ці фарби, коли створюється вистава, неоднозначності. Не просто виговорювання тексту, це було б найгіршим, а шукати життєві, асоціативні, настроєві моменти для ролі, для сцени, загалом для вистави. І тому ми пішли всі таким шляхом, ми довіряємо, це одна команда, коли ми створюємо виставу, так і має бути. Це як і в студентські роки, нічого не міняється. Ми маємо, сказали репетирувати з 10, я можу і з 8 ранку, якщо це потрібно для вистави. Ми повинні дошукуватися. Це, як завжди, не вистачає часу. Вистава набиратиме, коли... Це теж практика театру. І вже там, можливо, на 5-й воно задихає, заживемо цілком виставою всією разом. Зараз ми ще в ролях, а коли є один мотив, там і дія то відбувається не так протяжно, достатньо коротко, коли, ну так як у нас і в житті, коли оголошується це виборча кампанія, і тут же ж так само, йдуть вибори, і все, у нас вже всі в бігбордах рябить в очах, і тільки про це і думають, але тут іще оці фарсові мотиви в житті, коли накпини піднімають одну особистість і хочуть, щоб був цей, а ще ж хтось також хоче до влади. І ці у нас є персонажі, і працюють цікаво актори над ними. І нам всім дуже, мені особисто, дуже цікаво споглядати, як створюються ролі на очах у колег і у нас усіх разом, щоб була оця спільна, оця фарсова ситуація. Звичайно, над нею треба і посміятися. А як же ж? Просто, мабуть, так і думав Шекспір. Мабуть, нічого не міняється в житті. Можливо, тоді ж також... Напевно, не думав, що через 300 років будуть ставити. Може, і думав. Він же ж писав про цих патрицієв. Зараз вони не називаються патрицієми, якось інакше. Консули, але ж присутність влади в житті людей – це назавжди. Ви маєте звання народної артистки України. Я б хотіла запитати, наскільки взагалі для вас важливо оці всі регалії, державне визнання, чи все ж таки головний ваш здобуток – це оплески глядача? Взагалі, як бути народною артисткою? Ви можете спокійно пройти вулицею, щоб до вас не підходили за автографом? Я як ви з цим живете? Абсолютно спокійно живу. І часом їжджу міським транспортом, і підходять люди. І я абсолютно не цураюся в жодному разі. Я для цього ж і працюю актрисою, аби люди могли просто підійти. І я за себе безмежно вдячна простим людям, і непростим. Є професіонали, там, митці, освітяни, які підходять і навіть розповідають своє враження від вистави. Там, а хтось начуваний про ту чи іншу виставу, і ми хочемо до вас, ми збираємося, кажуть, що у вас там така вистава, я вас чекаю, ми переговоримо кілька хвилин, і це теж... Нормально, це складає моє життя. А хтось традиційно вітається в магазині, тобто це побутове життя. І ти нікуди від цього не дінешся. От. Були симпатичні моменти, коли навіть і міліціонери, з якими вітаєшся, коли їдеш в авто, то ви думаєте, ми одні талановиті? Міліціонери також, вони цікаві люди. Он там один стояв на розі, на Хрещатку. Він просто геній, так як він володів цією паличкою віртуозно. А я не стрималася
зараз я йому кажу, ви мій кумир, Микола Васильович, так, що він застидався. А потім якась така оказія, він потрапив, я їду на зелене світло, а збоку мене підрізає. І той молодик доводить і доводить, що він правий. А я мала посвідчити, і мій телефон залишився. І от він телефонує, Микола Васильович, через вже місяців-два, «Альо, це ж ви сказали, що я ваш кумир!» «Да, Микола Васильович, а що треба?» «Та треба тут пояснювальну, зараз буду, все, я їду в центр міста і пишу пояснювальну довго, щоб захистити ж нашого, це ж влада, та сама влада наша, міліція наша». А якось була така ситуація, що я вийшла, викрутилася, бо повертаю тут біля театру на Банковій, і стоїть голубчик, «Наталя В'ячеславівна, як, ну ви ж розмовляєте по телефону, ви знаєте?» І все, в мене спрацювалося, «Це я роль вчу». Я не розмовляю. От дивіться, я ж не говорю так. Воно лежить, воно мені репліку дає. Він дивиться на мене. Про що вона говорить? Я кажу, а я відповідаю, дивіться, я маю тут на цю репліку заспівати. Я йому щось наговорила. Да їдьте з Богом уже. У майдні ситуації так. Ну, вони обов'язково мають бути в житті. І ми ж часто це згадуємо, коли ми готуємось до репетиції. Ви думаєте, ми ролі вчимо? Ми жартуємо, ми підтримуємо одне одного, ми налаштовуємося більше на комедію, тому що якби ми налаштовувалися на трагедію, у нас би, може, нічого б і не вийшло. Це жарти, це присутність акторства взагалі, щомиті. Майже завжди актори так існують на світі. Вони жартують, вони доймають одне одного, вони кипкують, таке інше. А такі тексти іноді доводиться великі вчити. Буває таке, що забуваєте слова на ходу, щось тоді вигадуєте? Якщо доведеться, то і вірші складає. Буває. І в нас багато талановитих акторів. Богдан Михайлович Бенюк каже, та ти скажи, що треба сказати. Я тобі складу. Яким стилем? Як Сковорода? Чи як Котляревський? Давай я тобі. І він писав, у нього є такі цілі кумедні такі твори. Це ви окремо з ним зустрілися. Тинитися, побалакайте. От. Я хіба що можу там якось вийти з ситуації. У нас віршований твір, Вільям Батькович Шекспір, то ми, хоча є і білий вірш в перекладі нашого класика, дай Бог йому здоров'я, сподіваємося, він прийде на прем'єру, Дмитро Васильович Павличко. От він перекладав, якби обігрів своєю душею Шекспіра, і ми його словами промовляємо. Я для себе все-таки пішла в бібліотеку, знайшла переклад Пантелеймона Куліша з передмовою Івана Франка. Вона є в єдиному екземплярі, я дістала 1900 року, подивилася. Але він більше галицького забарвлення. І тому все-таки ми прихиляємося до перекладу Павличка. Ви для себе колись уявляли, що могли б не стати актрисою, а ким би ви могли стати? Ні. Я не уявляла, що таке от точно. Ну, тут спрацьовує вже присутність родини акторської, і нікуди від цього не дітися. І багато династій є акторських на світі. Щоправда, дуже притаманно дітям акторським, я вже це бачу по родичах, вони стидаються в присутності батьків, родичів в родині, і стидаються при них починати репетирувати, готуватися до вступу в інститут, тощо. Так само і я. І тому я, розуміючи це, я не напираю. Бо прийшли ми в родину сестри, і дівчинка має вже закінчує школу, а я тут тисну, давай ми з тобою попрацюємо, давай поспіваємо. Я потім, коли треба буде, я зрозуміла, що все-таки на чужих людях більше. Бояться порівняння, так? Що будуть порівнювати. Або просто оця могутня присутність акторства в сім'ї, в родині, вона трошки бентежить молоду людину, і їй треба усамітнитися десь із чужими там на стороні. Хоча от син молодший, він вступав, і ми намагалися з чоловіком делікатно якось, ну давай я тобі поможу, ну давай попрацюємо. Я вже пішла, все-таки дістала йому переклад Хлістакова українською мовою, щоб він, бо бачу, ж час піджимає, ми ж таки відповідальні з чоловіком, ми ще тої закалки, там де, знаєте, не можна хворіти, не можна запізнюватись на репетиції, це ще виховано було в альма-матер. Ну це таки правда, без цього ніяк. Мені здається, поступово вони вбирають це з молоком матері, як кажуть, бо інакше не можна. Це ті традиції, які мають бути незмінними. Ви маєте досвід роботи і
крім театру, ще і в кіно, і в телесеріалах. Вам комфортно почуватися перед камерою? Бо вам подобається зніматися і не бачити перед собою оцих очей людей живих? Ну, фактично, це ті самі, там, може, менше тисячі. Боже, там же ціла зграя людей, освітлювачі, гримери, костюмери. І це все також сім'я, яка знімає, коли знімається кінострічка, вона буває півроку, якщо прокатне кіно, це менш, більш сроки стислі. І зараз знімається кінострічка за романом Василя Шкляра «Чорний ворон». Роль, можливо, але коли мені запропонували там зніматися, я ні секунди, і я навіть більш того, я вдячна, що без кінопроб запросили зніматися в ролі там такої провидиці, якоїсь знахарки, лікувальниці, така Містична трохи така явдоха. І присутність у цьому українському саме кінопросторі зараз для кожної, мені здається, української акторки, вона вкрай важлива. Тому що все більше наше українське кіно поновлюється, багато кінострічок, і спасибі владі, чи кому там дякувати, скажіть, за те, що все-таки виділяють кошти, і нашого вже багато, слава Господу. А ви дивитеся українське кіно? Та мені пощастило, я тільки в ньому і беру участь. Так, те більше відсувається, а вже наше наступає. І, бо це вкрай важливо. А куди ж тоді дивитися глядачеві, як на своє? І тоді це випрацьовуватиме і українство, ненав'язливо. Вони дивитимуться, вони любитимуть, я думаю, особливо молоді. Бо навчаємося ж на книгах, на мистецтві, на піснях, на кіно. Ви зараз десь викладаєте, передаєте свою майстерність? От якщо би в цю хвилину ще й викладати, то мене би просто може не стало. Так буває. Або нічого, ти граєш, якийсь такий спокій, та що ж таке, нема нічого. Або все одночасно. Кінозйомки ще й до 5-ї ранку, вранці репетиція, ввечері вистава, і ти просто падаєш. Але треба триматися. Так буває, це не перший раз. Це традиція режиму акторського існування. У вас взагалі дуже активна громадянська позиція. Я знаю, що ви активно підтримували прийняття закону про мовні квоти на радіо. Ви задоволені результатами? О, ні. Бо все-таки їду або чую. Ну чому? Заходить промовець, якийсь гість на канал, чи а ведучий чомусь говорить з ним російською. Та й справді, ну чому? Він же говорить українською, то й перейдіть. Рідною мовою. Для мене це відосі. Може, у них якийсь період там з 15 до 16, він має говорити російською, а вранці українською. Але це нонсенс. Я не знаю, як тут. Напевно, просто так, дивно. Вони дотримуються там чітко. Так, якихось, можливо, тих квот, отих 15%, яких лишили. Ну, тут треба ще, очевидно, працювати в цьому напрямку. Тому що ну, російською ніхто ж не забороняє. От. Будь ласка, але ми знаємо трагічність, важливість цього історичного моменту, бо занадто дорого сплачено за мову, за присутність українства взагалі в просторі, в історії. І тому мені треба сказати, що треба бути патріотичнішим в кожному кроці, кожного дня. Наближати Україну до серця, до молоді, до дітей. Я вже не кажу, що матері, коли я чую, мати промовляє до дитини, в мене зразу настрій на цілий день його вистачить. Коли я почула вранці, що якась матір веде дитину в садочок і говорить українською. Ну я ж не буду втручатися свої зауваження там, але це велике значення має. Ну, тобто, ви не вважаєте, що артисти можуть бути поза політикою все одно? Абсолютно. Це якесь прикриття, так? Ні, тисячі людей приходять до театру, ми створюємо їм певний настрій до життя, якийсь, ба навіть напрямок, мишлення. Настрій, від настрою залежить все. Адже від настрою можна зважитись на такі вчинки, що... А ми їх створюємо. Я вам за це дякую. Дякую. Дуже рада зустрічі. Думаю, що ми ще неодноразово з вами зустрінемося, поговоримо, розпитаємо про все, що буде у вас нове відбуватися. Дай Боже. Я вам дякую. Спасибі.